Ну, найбільш найякісніші програми мені видалися все-таки угорського телебачення, суспільного мовлення. От вони всі якісно зроблені у багатьох аспектах, тобто і операторська робота, режисерська робота, і музика, і звукорежисер дуже гарно працює. Тобто, ну, дуже-дуже багато аспектів, тут операторські всі плани там присутні. Взагалі, журі так працювало, що шість робіт визначили кращими, навіть не сперечавшись. На другому місці румунська радіоробота, і третє місце – програма із Сербії, із радіо «Новий сад».